На Закарпатті з початку червня триває проект «Спільно твоя підтримка поруч» від громадської організації «Культурна платформа Закарпаття», яка є партнером дитячого фонду ЮНІСЕФ. Заходи в рамках проєкту спрямовані на покращення психоемоційного стану переселеної та місцевої молоді. Проект створений для дітей мукачівців, для того, щоб показати, розказати всіх видатних людей, які проживають у Мукачеві. Ми інколи, проживаючи в місті, не знаємо, біля якого пам'ятника ми проходимо, хто скульптор цього пам'ятника. Трошечки дітям розказати про історію простими словами. Тобто це були мукачівські діти, але цей рік трошки вніс корективи. Цього року проект перетворився у всеукраїнський. Кожного разу програма заходу різна. За словами автора ідеї, цього разу разом з дітками вони формують власну книгу мрій. Складатиметься вона з 16 сторінок цікавих ілюстрацій та розповідей молоді. Історія не випадково велика буква «Я». Історія, яку пропускаю через себе, там, де є частинка мене, частинка «Я». Тобто дитина, кожна дитинка створює свою сторінку у книзі мрій і залишається в історії нашого міста. Учасників програми ознайомили з різними професіями, які актуальні сьогодні, та поділили на дві команди. Хто вже визначився з омріяною професією, разом з ментором взялися за формування власної сторінки в книзі мрій. Інша група, що лише визначається, виконує не менш цікаве завдання. Робимо свої пташки мрії. Щоб мрія здійснилася, її потрібно візуалізувати. Ми створюємо пташки і запускаємо літочки. Ми будемо літочки орігами робити з дітками, і кожна мрія, яка сформована, зафіксована і візуалізована, вона обов'язково збудеться. Організатори кажуть, що такий воркшоп з майстер-класами для малечі влаштовують не вперше. Ми провели ще 16 зустрічей, 16-та зустріч буде завтра, і ми вже готові до випускного. Ми будемо презентувати нашу книгу мрій. У колі однолітків та професійної команди менторів дехто з дітлахів уже визначився з майбутньою професією та ознайомився з нею поближче. Хочу стати космонавтом, я люблю грати в лего, люблю плавати. За словами організаторів, ознайомлювати дітей з професіями будуть регулярно. Малеча має змогу розширити свої знання, знайти нових друзів та розважитися.